Отже, продовжуємо програму «Громадське радіо у твоєму місті». Нагадаю, що «Громадське радіо» мандрівне, не сидиться нам на місті. І протягом цілого року ми мандруємо усіма областями України. І ці дні, 18-19 січня 2018 року, ми проводимо у Вінниці. Нагадаю, що Тетяна Трощинська та Ірина Славінська працюють у студії. Дмитро Сміян з нами за режисерським пультом. Олександр Шульга забезпечує відеотрансляцію і намагається перемогти сонце, яке створює контражур у цій нашій імпровізованій студії, щоб було добре видно, ще й те, що відбувається на відеотрансляції. А Ірина Новіцька, продюсерка нашого ефіру, і до нашого гурту додалася і долучилася Катерина Калитко, письменниця і перекладачка. Доброго дня. Доброго дня, вітаю громадські у Вінниці. Дуже рада, що ви є. Ой, ми теж дуже раді, що приїхали. Насправді, ну от у мене особисто в списку міст, де я хотіла би побувати саме з таким ефіром, Вінниця була, тому що часто сюди приїжджаю з літературними подіями, тому для мене Вінниця місто літератури. Зокрема, і тому, що Катерина Калитко в ньому живе, письменниця, яку дуже радісно, це неправильне слово, але дуже цікаво читати і цікаво дивитися, як розвиваються ці тексти. Почнемо, напевно, з такої найновиднішої події, книга року BBC, кінець року 2017, чи отримання премії, яка є достатньо престижною в Україні за книжку «Земля загублених», щось змінило у письменницькому житті? Ну, очевидно, внутрішньо ні, але зовнішньо так, тому що, ну, це, по-перше, з преміями завжди дуже смішний момент, що ті люди, які робили вигляд, що тебе не існує, раптом починають тебе посилено помічати. Це такий найочевидніший контраст, який стається в цих ситуаціях. От, мені радісно, що, власне, ця премія прийшла у Вінницю, що Вінниця прозвучала, що це потішило дуже багатьох моїх друзів в літературі, які за це вболівали. Але, ну і, власне, в мене був такий внутрішня обітниця, так би мовити, що якщо ця книжка прозвучить, якщо цей спосіб висловлювання, який я в цій книжці обрала, то я, власне, тоді візьмуся до великої форми. Ну і оце, от, власне, така найпитоміша зміна на тепер. А чому, власне, от про спосіб висловлювання важливо? Це ж не, ви думали про те, що, можливо, вона недостатньо масова, чи цей момент взагалі для вас не є важливим? Я не цілилася на масовість, насправді, тому що, ну, це, можливо, це крамольно прозвучить і комусь не сподобається, але письменник, по-хорошому, пишучи, він не повинен аж так думати про читача одразу, про аудиторію. Він повинен думати про текст і вже в другу чергу про те, як він там може зрезонувати в тій чи іншій аудиторії. Мені йшлося про те, що ця книжка, очевидно, не надто легка за тематикою і не надто легка за, ну, рівнем проговорення тих проблем, які в ній підняті. Тобто комусь вона, очевидно, і таки лишилася дискомфортною за умов такого поглибленого прочитання. І тому я, чесно кажучи, очікувала відторгнення більшого. А натомість якось аж перед людьми незручно отримала дві великі премії за наприкінці 17-го року, чого я абсолютно не сподівалася і в це не цілилася зовсім. Якщо говорити про відторгнення, то одразу цікаво зазирнути в цю лабораторію письменницької рецепції. Так чи так, всі ми, виходячи з будь-якими публічними речами, текстами, промовами, радіопрограмами, якимось відеоматеріалами, уявляємо собі, можливо, не одразу, як це будуть сприймати. Ти говориш про відторгнення, які теми, можливо, персонажі, можливо, якісь загалом механізми в тому, як працює текст книжки «Земля загублених», функціонує. Що ти сподівалася, що викличе незадоволення читачів, ось це відторгнення, про яке було сказано? Ну, там насправді є, ну, перше, що найочевидніше, і що традиційно, власне, наше суспільство якось поділяє на частини і не дає йому спокою, там є люди з такою хисткою гендерною ідентифікацією, і які, власне, от в ключових текстах цієї книжки стрижневих фігурують, і задають її тональність і перегукуються там з пізнішими героями, тобто це от умовно історичне ядро і те, що переходить далі. І, власне, так і сталося. Там в кількох традиціоналістів був такий легкий бетхьорт з цього приводу. Але значить, вони прочитали. Ну так, це, власне, вже ж добрий знак. Прочитали. І інший маркер, що це правильно подіяло. Тобто, якщо саме людей такого штибу це зачепило, отже, воно правильно спрацювало. Ну, але також це книжка про війну, сказати, напевно, спрощено, але про життя у світі. Він, можливо, трохи казковий, можливо, трохи міфологічний, але так чи так, це світ, де є війна.
вона є в минулому, можливо, в майбутньому, можливо, в теперішньому. В різних ракурсах ми роздивляємося цю ситуацію, в більш-менш іделічних і пейзажах також, тому що, от, на моє око, природа там теж має свій важливий голос у цій книжці. Чому війна, запитувати, напевно, наївно, але що це за війна? Я свого часу, власне, осмислюючи те, що сталося в Україні, зокрема, в черговий раз, тобто я якось ніби завжди задумувалася над цими темами і ніби завжди знала, що у нас все прийде до війни з Росією, але малодушно сподіваючись, що я, наприклад, цього не застану або там, або обійдеться, або що, я в черговий раз подумала про те, що війна – це насправді, як би це жорстоко і дивно не прозвучало, але це якась базова форма людського співіснування насправді. Тобто, ну, порозуміння – це радше іделічна така теза про те, що воно можливе і про те, що воно може бути тривалим, а війна – це якраз те, що, власне, об'єднує людей навіть у їхньому протистоянні впродовж усієї історії. Те, що поєднує там державні якісь програми, елементи історії, таке інше. Те, що поєднує або роз'єднує людей, і таке інше. Тобто це те, що найсильніше впливає на долі і на мапу світу. От, і відповідно мені йшлося про те, щоб написати про війну таку, яка прошита на підсвідомості, яка існує, от, скажімо таки, як Євген Стасіневич дуже влучно висловився про це, що це базовий антропологічний стан, власне, це він і є. Чи цей базовий антропологічний стан, насправді, який не був достатньо усвідомлений, очевидно, в нашому суспільстві, змінив бажання виходити з зони комфорту, оцю малодушність, про яку ви вже згадали? Чи, в принципі, це от там частина якихось митців про це переймається, а ми далі продовжуємо ходити вулицями і думати, що нас це не зачепить? Ну, він, очевидно, розбудив більшу частину населення, ніж було досі. Тобто, я не можу сказати, що, на жаль чи на щастя, тому що, наприклад, коли війна змінює все, то це теж дуже тривожно, коли вона абсолютно перевертає всі з ніг на голову. У чомусь життя лишилося незмінним, у чомусь звички людей, які ходять вулицями міста, не зазнали жодних змін і трансформацій. З іншого боку, є люди, які дуже серйозно переймаються, які, власне, поклали все життя на те, щоб там волонтерити, висвітлювати події на Сході. Або що, тобто, ну, починаючи від Революції Гідності, певний відсоток населення, власне, дуже змінився, і це продуктивний відсоток населення якраз. Тому ті люди, які зараз реагують так чи інакше, тобто, чи у свій спосіб художнього висловлювання, чи якось публіцистично, чи якось дієво, це, власне, ті люди, які здатні якісь повертати державний курс, патетично висловлюючись. От, ну, тому багато змінилося, але насправді не так багато, як мені би хотілося, тому що теж такої якоїсь байдужості чи навіть заперечення війни так само дуже багато і в середовищі українських митців, зокрема, теж. На цю тему я ось, слухаючи відповідь Катерини, згадала епізод, він не пов'язаний з тим, що було сказано, але пов'язаний з війною. Коли влітку я була в Ізраїлі, спілкувалася там з колегами, у когось із колег ізраїльських журналістів виник такий рефлекс, який ми в Україні насправді часто чули самі від себе, коли війна тільки починалася. Ось, мовляв, війна, а як же ж оце люди, наприклад, в Києві, каже мені мій колега, в Єрусалимі можуть спокійно ходити в кав'ярні? На що я кажу, слухай, але ж ти сам живеш в Єрусалимі, це не наймирніше місто на світі. Та і Тель-Авів, напевно, не наймирніше. Ну і загалом є сьогодні так багато географічних точок в будь-якій країні світу, де в цілому ти ніколи не знаєш, в якій кав'ярні війна прийде до тебе додому. Як у світі, де є війна, можливо розважатися, можливо читати, писати, пити каву? Сидіти в радіоефірі? Ну, очевидно, можливо, тому що досвід того таки згаданого Ізраїлю це підтверджує, насправді, який десятиліттями живе в цьому режимі. І як би це страшно не було, зараз війна, в принципі, втратила, очевидно, світовий характер, тому що вона, ну, вона стала гібридною, вона стала точковою. І навіть якби зараз уявити, що в Україні не було війни і все було як раніше, хоча страшно теж говорити, але насправді до 13-го року в нас було значно більше сенсу і значно менше напрямку руху в тому, що ми робимо. Тобто і революція, і війна дуже усенсовили нас.
От, тобто, якби зараз в Україні все було мирно, то війна би все одно відбувалася деінде паралельно. Навіть не на європейському континенті, а в Африці, які ми там в силу своїх перенасиченості власними проблемами, ми забуваємо, наприклад, про геноциди і про масові вбивства, про теракти, які відбуваються там. Тобто, ну, очевидно, людство існує на те, щоб якось збалансовувати жахливе і прекрасне те, що воно ще спроможне створити. Ті люди, які, ну, я далека від того, щоб якось там творці з придиханням казати там з великої літери, але ті люди, які здатні щось продукувати, там працівники креативних індустрій, ті люди, які працюють з тоншими сенсами, вони повинні якось, ну, очевидно, посилено працювати на те, щоб закрити діри в ноосфері, які утворюються над гарячими точками. А ті теми, власне, які ви вже згадали, ну, зокрема, там, хистка, гендерна ідентифікація, так, те, що ще і досі розриває українське суспільство. Для вас це було просто важливою частиною сюжету, тому що це є важливою частиною життя? Чи для вас було важливо, щоб була реакція на те, що ми не завжди готові обговорювати? Ну, я хотіла, звісно, щоб люди це принаймні, якщо не відреагували, тому що на такі теми в нас люди якось теж дуже ялово реагують, там вдають, що вони якось почули так краєм вуха, що це їх не стосується. Ну, більшості своїй, я не кажу за всіх. Але мені йшлося про те, що люди би принаймні якось відрефлексували це глибше. Тому що, ну, наприклад, банальний приклад Стамбульської конвенції. Чому частина клерикального суспільства, чому взагалі в 21 столітті клерикальні інтереси заважають людям захищати їхні фундаментальні права і бути захищеними від домашнього насильства, зокрема? Ну, середньовіччя ніби офіційно закінчилося дуже давно, але насправді в головах воно перебуває міцно і мені здається, що це безнадійно моментами. Тому мені хотілося про це говорити зайвий раз, і я не сподівалася якоїсь конкретної реакції, тому що це ніколи неможливо спрогнозувати, але мені хотілося, щоб ця тема прозвучала в публічному полі і, можливо, комусь поставила би зайвий раз запитання, а комусь, можливо, здалася вже зразу і відповіддю. І продовжуючи говорити про літературу, я, наприклад, читаючи «Землю загублених», одразу згадувала переклади балканської літератури, які я читала в перекладах Катерини Калитко. Між говорінням письменників із постконфліктних або в конфліктних територіях і тим, що написала ти, були дуже цікаві паралелі, не в сенсі повторення стилю, але саме в сенсі цікавого ракурсу погляду на цю проблему. Все ж таки, те, як пишуть на Балканах про події, що там відбувалися, про непорозуміння, плюс там є, на відміну від України, чимало відтінків і етнічних непорозумінь, і релігійних непорозумінь. В Україні такого говоріння про війну немає, і свого часу, наприклад, книжки Міленко Яргевича для мене стали найкращим, що можна було про війну в Україні прочитати станом на 2014 рік, бо це була єдина книжка, яка давала мені відповіді на те, що у нас взагалі відбувається, хоча вона не була про Україну. Для тебе досвід роботи з балканською літературою, загалом знайомство з цією територією, знайомство з цією історією. Можливо, і в Україні про це замало говорять, але що це тобі дало як авторці, що це тобі дало як мислительці? Це частина мого людського досвіду, частина мого письменницького досвіду, тобто те, що я осмислюю, власне, сама. І за переклади я бралася тому, що мені здавалося страшенно важливим, зокрема, оця от непроговорена Боснія і Герцеговина, які ми якось в 90-ті, коли все тривало в гарячій фазі, дуже мало знали навіть, не те, що не говорили, а просто знали насправді, що відбувається. І лише постфактум почали якось аналізувати і проводити паралелі. І виявилося, що історія насправді дуже подібна до української. Просто паттерни можна накладати, ну, не в один-в-один, але дуже близько. І, відповідно, можна спрогнозувати, чим це може для нас, в очевидно, не найкращому випадку закінчитися цим от поділом дейтонським, так, і цією химерною бюрократичною системою, яка росте над поділеною територією. От, тобто для мене, я це теж вже озвучувала, насправді це був той буфер, це був і література, і, власне, знання про історію Боснії і Герцеговини, і знання про те, як це може бути осмислено в літературі.
як це може бути осмислено з точки зору якихось гуманістичних, не знаю, мисленнєвих практик, очевидно, так. Було б тим буфером, який не дозволив мені, власне, якось збожеволіти чи втратити самоконтроль, коли, власне, почалася гаряча фаза в Україні. Тому що нібито, як я вже казала, знаючи, що все до цього якось іде так чи інакше, я все одно була не готова до тієї форми, в якій воно втілилося, очевидно. Зарізко, затравматично, це відібраний Крим і потім одразу 14-й рік і кілька котлів, і це страшенні кількості загиблих щодня, коли ми вже звикли просто не називати на імена, а перелічувати сотнями, десятками загиблих, це, ну, це страшний людський досвід, насправді, і нікому би не хотілося цього побажати. Це те, що впливає на літературу, це те, що впливає на якісь архетипні смисли, які закладаються і передаються з покоління в покоління. Тобто, я думаю, знову ж таки, придивляючись до боснійської літератури, до балканської постконфліктної літератури, я думаю, що ми найближчі, ну, десятиліття-два будемо це осмислювати потужно в літературі, глибоко. Тому що зараз домінує література факту, а ми будемо ще доростати до художнього рівня осмислення. Дякуємо дуже. В нашій студії була Катерина Калитко. Ще так всього багато ми не обговорили, але треба закруглятися. Це невблаганність радіоефіру. Звичайно ж, Тетяна Трещинська та Ірина Славінська працювали в нашій імпровізованій студії. Сьогодні громадське радіо мандрує, вірніше, завершує вже мандрувати до Вінниці. Дмитро Сміян за режисерським пультом, Олександр Шульга відповідає за відео, Ірина Новінська, продюсерка нашого ефіру. Це громадське радіо. Слухайте, думайте.